28 грудня відбулося засідання, спільного засідання гуманітарного блоку постійних комісій Тернопільської обласної ради спільно з профільними управліннями облдержадміністрації. 29 грудня відбулося спільне засідання економічного блоку постійних комісій з профільними управліннями обласної державної адміністрації. 30 грудня відбулося спільне засідання бюджетної комісії з головним фінансовим управлінням облдержадміністрації. Сьогодні відбулася погоджувальна рада керівників фракції. І, в принципі, всі питання погоджені, можливо, будуть якісь ще доповнення. Я би хотів, щоб, якщо ви не заперечуєте, сьогодні ми б оперативно попрацювали, щоб до обіду завершили нашу роботу. Хотів би принагідно привітати тих депутатів, у кого були у родини. Це є Федуна Андрія Федоровича, Болєщука Володимира.